продовжується шалене шоу, шалена зірка на черзі, четвертий раунд. У четвертому раунді на вершині хіт-парадів ви помітили за нашими спинами невеличкий постамент. В студії будуть звучати хіти один за одним. І як тільки звучить хіт номер один, якщо ви знаєте, що це за пісня і хто її виконує, ви біжите наверх і співаєте цю пісню в мікрофон. Хто перший це зробить, той і заробляє плюс один. Якщо відповідь неправильна, ви можете помилитися або в назві композиції, або виконавцем, там, да, забули, як звати, то плюс один переходить команді супернику. Тобто Вікторії. Вікторії. Вікторія, як вас по батькові? Вибачте, 3-0. Ви ведете, ми вас будемо називати по батьку. Петрівна, Вікторія Петрівна, ставайте на старт. Олег. Олегович. Олег Олегович. Фантазія в Олег мами. Олегович, якщо виграєте цей раунд, будете Олег Олегович, а поки буде ви Олег Олешка. Так, мені теж треба на стартову позицію. Я попрошу команди підтримки не підказувати в цьому раунді. За кожну підказку я буду жорстко наказувати. Готові? Так, всегда. Готові? Готові. А включіть нам хіт номер один. Я не знаю. Так, це Black Eyed Peas, Pump It, Anna, Pump It, I want nothing to do, na-na-na stereo. Ми готові танцювати. Давайте послухаємо. Oh. Дайте я гроші буду розкидувати. Stereo, turn up the stereo, right. Це може наш конкурс. Прям лізгінку танцюєш. Молодець. Дай 5. Спускайтесь, спускайтесь. Хоч щось. Спускайтесь. Не здавайся, впереді ще много пісень. І наступний трек. Молодец, це хіп-хоп. Что это? Там може бути даже Рой Джонс. А ти знаєш правильну відповідь? Потап. Сейчас, я подожди, я столько... Сомневаюсь. Це не Потап. Тихо! Є варіант. Віка, на що ти біжиш, як ти не знаєш? Можна ж було постояти, послухати, ну. Насолодитися. Я ж бук не знала, до школи не бігла. Віка. Віка, відповідає. Ніхто щас, не знає. Да. Віка, нема часу. 3, 2, 1. Час. Немає відповіді. Була... Плюс один Олегу Кінзову. Давай, pump it! А, так я знала! Точно! Я помню начало. Это Потап? Нет! Это его подопечная! И у нас было дофига концертов с ней недавно. Мишель Андраде! Почему я не слышала это? Не спеши просто, не бежи! Давайте, наступный трек. Це Меладзе. Що я... це, Віка, божечко? Біги, Олег, біги! Та подожди, подожди. Як ти посмів? Це було сильно, да? О, да. Це Віагра 100%. Топудов. 100%. Тихо! Я знаю цю пісню. Не підказуй. Але я не буду підказувати. Бо зараз Віка, може, не вгадає. Віку, там я помню, що ще в кліпі дівчинки дрались, Віагра, так, да, там так. Такі були бої серйозні. З Меладзе бились? За, да. Вікторія Петрівна, будь ласка, відповідайте. я не знаю, як називається, ви знаєш? Да, на Лесечку, давай подивимося на Лесечку і відгадаємо пісню давай, ще Віагра. Ви знаєте, не страшно, що я не знаю пісень, тому що я пою свої все да, нет, время. І взагалі, це моя була в своє время конкурентна група. Понимаєш, Олег? Це не, да? Вони тобі не конкуренти. Нема відповіді, спасибо, це означає, що плюс один переходить Олегу Кінзову. Да. Дайте мені пісню. Це гурт Віагра. Убій мою подругу. Я просто сьогодні розриваю. Да, подругу. Убій, ну да, убій. Дівчата. Убій мою подругу. Спасибо. Спасибо. Дякую вам. Леся, я знаннями музики сьогодні розриваю в чертям просто.
Роза! Єргіна! Наступний трек! Їх залишило вже небагато. Що це від них? Дуже відома пісня. Я ща це. Please forgive me, Брайан Адамс. Точно, да, молодець. І це правильно. Брайан Адамс. Олег Кензов. Брайан Адамс. Please forgive me. Да, да. Яка солодка. Please forgive me. Я с тобой потанцую. Нет, нет, please нет. Forgive me. Нет, я не согласна. Задавай свои песни, давай, все, я готов. Ну. Боже, я не дружу с тобой. Впевненість в собі росте на очах. Не зглазь! Дуже унікальний випадок в шоу «Шалена зірка». Олег Кінзов в четвертому раунді, вгадавши дві пісні, виграє з рахунком 4-0. І по всім камерам мене, по всім камерам. Там, там, Кінзов.